Вже у четверте редакція газети «Вільне життя плюс» проводить конкурс для своїх читачів, дописувачів та тернопільських журналістів. Цьогоріч захід провели під назвою «Добрий вечір, щедрий вечір». Конкурс «Коляди» став уже традиційним. Ми запрошуємо на нього усіх наших друзів, запрошуємо також колег з інших видань для того, аби прославити Різдво Ісуса Христа, возвістити вкотре радісну новину, що Він прийшов для того, аби врятувати усіх християн і подарувати нам надію. Взяти участь у конкурсі могли усі охочі. Вперше на Коляду у «Вільне життя» завітав гурт сопілкарів «Дударики» 5-ї школи Тернополя. За словами керівника, діти колядувати дуже люблять, тож на заняття гуртка колядки, щедрівки вивчають кожного року і завжди нові. Дуже люблю грати колядки, особливо «Бог ся рождає». Воно мені подобається і там дуже гарна мелодія. Діти хочуть колядувати, а взагалі, я хочу сказати, що народ забуває, діти не знають тих колядок, батьки не передають. І через то я хочу, щоб трошки навчити тих дітей колядувати, щоб вони ходили і прославляли Христа. На такому конкурсі усі учасники відразу стають переможцями. Бо ж ділитися радістю від народження Ісуса – справа і приємна, і потрібна. Сьогодні ми завітали до редакції газети «Вільне життя» із колядою, із віншуванням. І хочемо зичити всім людям добра, щастя, миру і злагоди у новому році і Божого благословення. Поза конкурсом виступив і сам колектив «Вільного життя». Журналісти подарували глядачам вертеп, проте з яскраво вираженим журналістським акцентом. У звичних героях вертепу легко було впізнати за манерою поведінки і вимовою відомих українських політиків. А вільножиттівська циганочка з вертепу напророкувала дещо і для ТВ4 та його глядачів. Цей рік буде не легкий, але тим не менше він буде плідний. І я думаю, що у телеканалу ТВ4 все-таки збільшиться глядачів, хоч їх і так зараз багато є. Колектив телеканалу ТВ4 – неодноразовий учасник конкурсу. І ще разу виступ завершується перемогою. Телеканал ТВ4 радо долучається до таких проєктів. Таким чином ми прославляємо новонароджене дитятко. Бажаю усім глядачам нашого каналу добра, злагоди і заступництва від Матері Божої і маленького Ісусика. Як ви бачите, працівники каналу ТВ4 вміють не тільки виготовляти якісні новини, гарно знімати, гарний продукт телевізійний видавати, а вони так само вміють і колядувати, і щедрувати. От, і відповідно, весь наш спів, всі глядачі мають можливість побачити на своїх телеекранах. У Вифлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчив не робити гріха, людям на щастя з'явився. Хай Новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і подарує в вашу хату усмішок, радості багато, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я. Христос ся рождає! Славімо Його!